Наталія Дані – мама чотирьох дітей. Троє з них навчаються в Мукачівській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 3 імені Ференса Ракоці, з яких двоє у початкових класах. Жінка розповідає, харчування, яке надають в їдальні установи, її категорично не влаштовує. Пані Наталія відмовилась платити за гарячі обіди. Особисто моя думка, що дитина має обирати, якщо їй не подобається щось їсти. І справа не в тому, що хтось балований, хтось комусь потрібно кожен день готувати якісь там вишукані блюда. Ні. Я рахую, що якщо вже ми платимо за харчування, то в першу чергу ми маємо обирати. Ми маємо платити за той вибір, а не за те, що нам нав'язують. Моя дитина в один прекрасний день прийшла і сказала: «Мам, я не хочу їсти сухі макарони і чорну капусту». Жінка продовжує. Вартість гарячого обіду без першої страви у школі номер 3 складає 25 гривень, як і у всьому місті, без можливості вибору альтернативного гарніру чи м'яса. Розраховуватися потрібно заздалегідь, раз на місяць. Чомусь, якщо дитина, батьки оплачують дитині обід, але дитина не поїла, це нікого не цікавить. Тобто головне – заплатити за обід, я так розумію. Одні чомусь можуть задовольнити школяра, знайти до когось індивідуальний підхід. А в нашій школі якби не про це взагалі, тому я не бачу вихіду, крім того, що відмовитися від цього харчування. Але тут є нюанс, я знаю від батьків, на жаль, не всі хочуть говорити на камеру, що іде маніпуляція обідами. Тобто, якщо дитина не обідає, вона не ходить на групу. Про такі нічим не обґрунтовані маніпуляції пишуть мукачівські батьки і в соціальних мережах. Так як я і мій чоловік працює, малий обідає, бо лише так можна залишити на групі. Ми навідались у вищезгаданий освітній заклад, аби з'ясувати, чи справді такі маніпуляції тут мають місце. Директор і завідувачка категорично спростували ці подейкування. Підприємиця ж, що орендує їдальню у школі імені Ференса Ракоці, розповідає, працює тут більше 10 років. Особисто їй скарги стосовно якості харчування чи з інших причин не надходили. Кожний місяць, в кінці місяця, 3-4 дні до закінчення місяця, я зустрічаюся з кожним батьком або мамою, що діти харчуються у нас в їдальні з перших по четвертих класів. І тому я можу вислухати всі претензії батьків, але, слава Богу, до сьогоднішнього дня ніяких претензій не було. Заведені такі зошити обліку. Когось дитинки немає, значить ця сума коштів переноситься їм на другий місяць. Вони тоді менше роблять оплату. А якщо дитина просто прийшла в їдальню і не з'їла нічого? Практично. Такого не буває, закінчила підприємиця. Годують початківців за складеним двотижневим меню, погодженим із батьківським комітетом та дирекцією школи. Сьогодні, наприклад, у нас четвер, другий тиждень. Сьогодні у нас голубці з сметанним соусом. Хліб, компот. Скажіть, будь ласка, чи мають діти, якщо вони, до прикладу, якусь страву не люблять, якийсь гарнір, право вибору, чи вони не можуть вибрати? Тобто є голод? У нас є такі дітки, які дійсно можуть не любити. От тільки що пішов другий клас, і ми дитині заміняли на гречку з відбивною. Кожний день у нас є гречка відварна, картопляне пюре, рис. Вихователі ж ГПД з нами на відріз відмовились говорити. Не дали дозволу спитати учнів, чи смачно їм їсти страви, приготовані в їдальні. Аби показати загальну картину, ми навідались і в інші освітні заклади Мукачева. На порядку денному – ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Пушкіна. До директора нас провів привітний учень Мілан. Тому що деколи я бачу щось брудне. Ось сюди. Що саме брудне? Посуда. Я так бачив, інколи помічав, що можливо, я туди не заглядав на кухні безлад. Я точно не бачив. А коли останній харчувався в їдальні, що не пригадаєш? То було початкова школа, 4 клас. А тепер який ти? Я 6. Директор також зустрів знімальну групу привітно і відповів на питання, що нас цікавило. Асортимент страв різний, тобто учні початкової ланки, які харчуються за батьківську оплату,
вони мають змогу підійти і вибрати, тобто асортимент страв дозволяє. Гаряче харчування в нас включає лише другу страву, салат і, ну, відповідно, напитки. І учень має змогу вибрати гарнір, ну, із двох-трьох видів, які готує приватний підприємець. Кухарка Олена Бзова в школі працює не перший рік, а вже другий десяток. Раніше була завідувачкою їдальні, тепер надає послуги як фізична особа-підприємець. Сьогодні в нас відбивні, рис. Ну, якщо рис не люблять діти, то даємо картошку, даємо макарони, даємо гречку, кого що любить. Міняємо, що дітки хочуть. Хочуть гречку, даємо гречку, хочуть рис, рис, картошку, картошку, макарони, макарони. Як ви з'ясовуєте, що дітки хочуть? А вони самі піднімають руки. Ні, ясно, є і гуляш, є і котлети, є і відбивні, постійно. Ну, дуже смачно. Соня? Соня, чи смачно тобі? Дуже. Ну, тут завжди їм. Смачно. Від цього не залежить, чи дитинка в нас харчується в шкільній їдальні, чи не харчується, але вона відвідує групу продовженого дня. Дякую. Крім того, діти, ті, які навіть, ну, зранку не виявили бажання, да, харчуватися в їдальні, вони мають можливість на протязі того часу, коли вони знаходяться в школі, пообідати у їдальні, якщо навіть вони не зранку, ну, не записалися, скажімо, не виявили таке бажання. Директор закладу відверто каже, скарги стосовно якості харчування були. І додає, скільки людей, стільки й думок. Дітки наші, звичайно, що не всі, ну, люблять ту чи іншу страву, десь вони, їм щось подобається, десь щось не дуже. І тому, можливо, були десь такі випадки, коли діти приходили додому і казали батькам, що ось нам сьогодні там не сподобалася та чи інша страва. Батьки підходили, були до мене, були в нас розмови і мали розмову із приватним підприємцем. І, в принципі, ми знаходили якийсь консенсус. Тож, якщо питання кількісного і якісного показника харчування у школах керівництво з підприємцем і батьками можуть обговорити і вирішити, то стан приміщення їдальні і застаріле обладнання не в компетенції ФОПів і директора. Те ж саме стосується і благоустрою пришкільної території. На подвір'ї ЗОШ номер 1 – суцільні ями і болото. Дивно, чому до умов навчання у передових освітніх закладах Мукачева, які ще й розташовані в центральній частині міста, місцевій владі немає діла. Наступна локація, яку ми відвідали, ЗОШ номер 20. Підкреслимо, про якість харчування у цій школі ми чули чимало позитивних відгуків. Пані Марія, кухарка-підприємиця, перемогла своїх колег за стажем роботи. Жінка працює в цій школі вже 51 рік. Дуже давно працюю, багато років працюю. Змагаюся, щоб діткам було добре. Наприклад, плов. Плов, дітки мені вчора кажуть, а мама плов не варить. Дайте мені гречку, дайте мені макарони. А мені обідно, бо я постаралася дуже смачне все зварити, їсти, а вони потім мені от так заявляють, гречку, макарони, щоб більше і матері вдома у меню включали різні страви, не лише ми, бо у нас кожен день гуляш, макарони, бівстроганов, отбивні, котлети, тіфтелі, різні-різні страви. Рибу взагалі не хочуть їсти, не знаю, чому, чи батьки так не навчили їх їсти. Помідори свіжі, огірки свіжі, яблука, компоти різні. На питання, що діткам приготували на сьогодні, жінка перечислює. Котлети, фрикадельки, гуляш, відбивні, гарніри – все на вибір для дітей. Пані Марія додає, їй важливо контролювати на кухні всі процеси, щоби, до прикладу, в картопляне пюре давали достатньо вершкового масла. Вартість обіду 25 гривень. Ну, я даю, якщо дитина не має 17 лише гривень, 20 гривень, я даю, та не пущу дитину голодну. Тож, саме час підбити підсумки. Продемонструємо 3 контрольні порції гарячих обідів у 3 закладах освіти, які ми відвідали. 1. Мукачівська спеціалізована школа 1-3 ступенів номер 3 імені Ференса Ракоці. Обід у день зйомки включав 2 голубці зі сметанним соусом, 2 шматки хлібу, компот. 2. Мукачівська ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 імені Олександра Пушкіна. Меню було таким. Стіки курячі, вони ж і відбивні, каша рисова, чай, хліб, салат із свіжої капусти.
3 – Мукачівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 20 імені Олександра Духновича. Гарячий обід включав гуляш в сметанному соусі, галушки з маслом, салат із свіжої капусти, мариновані огірки, яблука, компот, хліб або ж інше м'ясо чи гарнір на вибір. Тож ми не даватимемо свої оціночні судження. Ви можете все наочно споглядати самостійно. Нагадаємо, з 1 січня 2021 року набрав чинності санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, відповідно до якого у шкільних буфетах заборонені для продажу солодкі газовані напої, кава, продукти з підвищеним вмістом цукру та солі. У всіх 3 закладах, які ми відвідали, з цим проблем не було. Також заборонено годувати дітей м'ясними та рибними продуктами промислового виробництва, ковбасами, сосисками, консервами. Чи будуть вони включені в обіднє меню шкіл надалі, ми обов'язково простежимо. А зараз хочемо закцентувати увагу на ще одному моменті. Вибір постачальника харчових продуктів для ЗОШ та ДНЗ міста має проводитися через тендер і фіксуватися в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Цю онлайн-платформу може промоніторити кожен і часом побачити там тендерні пропозиції на захмарні суми. Ну, але це ж потрібно просто тепер сидіти і слідкувати, як хтось з підприємців виграв. Там, коли закінчується тендер, там є документ розкриття, по якій ціні виграв. І ти, наприклад, береш ту ціну, елементарно гуглиш, от не раз таке є, елементарно гуглиш якийсь момент, і ну, тебе може здивувати, що, наприклад, вони на ОП на все місто купили по такій ціні, що ти можеш спокійно в розницю взяти, да? Ну, одну пачку. До прикладу, відкриті торги, сирні продукти, замовник, управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Очікувана вартість – 3 мільйони 6 775 гривень. Далі, молоко та вершки, замовник той самий. Очікувана вартість – 5 мільйонів 54 259 гривень. Продовжуємо, риба, рибне філе та інше м'ясо риби. Очікувана вартість – 2 мільйони 176 тисяч 200 гривень. Постає питання, чим обґрунтовані такі захмарні суми на продукти харчування для дитинства Мукачева? І чи справді продукти закуповують по оптовій ціні? Чи, може, навпаки, беруть якнайдорожче? Наразі торги ще тривають, і кого Мукачівська міська рада та управління освіти оберуть переможцями – невідомо. І ще, нашим журналістам стало відомо, що окремі управлінці знаходять, як обійти платформу «Прозоро» на дитячому харчуванні. Справа в тому, що без цієї електронної системи законодавчо заборонено витрачати бюджетні кошти у сумі більше 50 тисяч гривень. Відтак чимало ОТГ області створили окремі юридичні особи для загальноосвітніх шкіл та ДНЗ. Здійснюють закупівлі до 50 тисяч, уникаючи публічних закупівель. Тож, можна дійти висновку, що чиновники вирішили уникнути не тільки публічності та відкритості, а заодно і відмовитись від кращих за ціною та якістю пропозицій, надаючи перевагу своїм.